прикосновенье, милость твоя велика. Я хочу быть выше, там, где дух твой дышит, где присутствие твое. Твой дух во мне течет, любовь свою несет, перед твоим троном я склоню. Мы тебе воззовем, Дух Святой, мы тебе.
віддамо всю славу, честь і хвалу. Тут, де ми є сьогодні, це найблагодатніше місце добре. Тому давайте ще більшу славу Господу. Дорогоцінна Церква Христова, ми раді вітати вас сьогодні в цьому чудовому місці. І я хотів би звернутися до тих, хто, можливо, перший раз прийшов, завітав в Церкву Божу. Ми хотіли подякувати Господа. Підніміть руки, будь ласка, якщо ви є. Давайте воздамо всю славу Господу. Слава Богу! Чудовий ранок, дорогоцінні брати і сестри. І ми в чудовому місці. Тут є сам Господь Ісус Христос. І хотілося б звернутися сьогодні до Слова Божого, що каже Господь через Слово, через Павла. Друге післання Тимофія, 1 глава, 7 вірш. «Ібо дав нам Бог духа не боязні, но сили, любви і целомудрія». Брати і сестри, Бог не дав нам боязнь, страх. Страх, який часто сковує нас. Страх про завтрашній день. Страх, можливо, про неспасених наших близьких і рідних. Страх про хворобу. Знаєте, але Бог каже, що Він не дав нам духа страха. Він уже поставив захист і покров на кожному із нас. Він нам дав любов. Дорогі брати і сестри, ту любов, через яку, каже апостол Павло, прийшов до Його. Розумієте? Написано в Іакова 3, 16 глава, «Ібо так возлюбив Бог мир, що дав Сина Своєго єдинородного, даби всякий, увіруючий, мав спасіння». Дорогі брати і сестри, це не тільки тут, ми тут спасені, да, але Бог каже, щоб і через апостола Павла, що ми стали свідками далі тут у Василькові, за межами в Україні і аж до краю землі. Щоб ми стали, вели, свідчили, що для Господа Ісуса Христа нема нічого неможливого. Що Він попіклується і про пенсію, що Він попіклується тут на землі, ми будемо благословені, і Він приготовив нам вічність. Я хотів би, щоб ми зараз налаштувалися на стежку Господню, на престол слави і благодаті, щоб ми прямо зараз запросили той, хто достойний слави, честі і поклонінь. Давайте ми помолимося, відкинемо, відключимо свої мобілки, всяку суєту відкинемо і зустрінемося з самим Ісусом Христом. Давайте ми будемо молитися. Дорогоцінний Господь наш святий, великий, могутній цар царствуючий, який доказав на добрих ділах своїх, багато років, 2000 років назад ти йшов по цій землі. Ти, Господь, пішов на заклання за кожного з нас. Тут всі, хто стоять, ти постраждав. І там на вулиці ті, хто ще нужденні, що не спасені. Владика Ісусе, я молю і прошу, щоб ти забрав від нас всякий страх, Господи Боже, щоб ти наділив нас любов'ю, щоб ти дав нам целомудрія, Господи Святий, приймати правильні рішення во ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні запрошуємо тебе на це місце, щоб ти, Господи, побачив своїх дітей, Господи, які славлять і прославляють тебе. Ми дякуємо, що ти чуєш. Прославляємо і поклоняємося тобі. Добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. І всю славу Богу. Ще більше славу нашому Господу. І Писання говорить, що этот день Бог сотворив для радості і для веселья. І Давид говорить, встану рано і буду славити тебе. І пусть сьогодні дух радості прийде в кожне серце. Забудь, що у тебе є проблема. На кресті це все заплачено. Бог живий, славимо Його. Дай, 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 дай
еще громче воздай ему славу, воскликни: «Аллилуйя тебе, Господь!» И давайте скажем: «Благослови, душа моя, Господа! Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя, святое имя Его! Потому что через жертву Иисуса мы с вами имеем исцеление, через жертву Иисуса мы имеем освобождение. Вот она жертва, пролитая на кресте за тебя и за меня». Я спасен от огня. Скажи: ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я мыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Вместе: жертва Иисуса Христа, я спасен от огня. Ранами Иисуса Христа я исцелен, нет сомнения. Кровью Иисуса Христа я мыт от греха. Через смерть Иисуса Христа мне дана жизнь вечная. Благослови, душа моя, Господа. Жизнь вечную, то, что имя мое.
записано на небеса. Я верю в голгофскую жертву, кровь святую твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небеса. Я верю в голгофскую жертву, кровь святую твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небеса. Голгофскую жертву, кровь святую твою, жизнь вечную, то, что имя мое записано на небеса. Мое имя записано на небеса. Мое имя в книге жизни на небеса. Скажи, мое имя в книге жизни. Мое имя в книге жизни на небеса. Слава нашому Господу, наш Бог достойний всі, слава, честь і хвали. Дорога церква, давайте ми ще раз привітаємо нашого Бога на цьому місці. Наш Господь чудовий, сьогодні Його присутність, вона являється нам через прославлення. Господь сьогодні торкається наших сердець. Ми можемо сідати на наші місця, зараз у нас буде блок об'яв. Завтра в нашій церкві буде проходити наставництво 1, яке проходить кожного понеділка в офісі церкви о 7 годині вечора. В четвер в нашій церкві проходять домашні групи. І в суботу у нас проходить жіноча молитва в офісі на 10 годину ранку. І також у нас в суботу проходить молитва за центральне недільне служіння з 22 до 23.00. Також у нас починається новий місяць. Цей місяць називається місяць миру. Місяць серпень – це буде місяць миру в нашій церкві. І зараз я попрошу слайд на екран. Ми зачитаємо нужди, з якими будемо молитися та поститися у цьому місяці. Перше – це буде благословіння старшого єпископа Пилипа Савочки, Божий захист здоров'я сім'ї і служіння. Друга нужда – благословіння єпископа Юрія Савочки, Божий захист здоров'я сім'ї і служіння. Третя нужда – це за мир у моєму серці і розумі, у моїй сім'ї та родині, та в Україні. І четверте – за стабілізацію економічної, політичної ситуації та мир в Україні. І п'ята нужда – ми молимося за будівництво нашого храму. Зараз саме ми молимося за проєкт, за експертизу та дозвіл на будівництво. І вірш, на якому ми будемо стояти і молитися в цьому місяці – це Іоанна 14:27. «Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, як мир дает, я даю вам, да не смущається серце і да не устрашається». Я вірю, що в цьому місяці Господь особливо хоче подарувати в кожне серце мир. Тому за такі нужди ми будемо молитися в цьому місяці. Також на цьому тижні у нашій церкві проходив дитячий табір, який називався «Справжні герої в місті Лос-Анджелес». Протягом всього тижня дітки відвідували цей табір, ви знаєте, це був дуже чудовий час. І сьогодні вони приготували нам програму. Давайте ми їх зараз привітаємо. Вони хочуть нас порадувати своєю цікавою програмою. Thank you.
дати ще більшу славу Господу за наших дітей. Чи буває у вас, що ви щось готуєте, дуже сильно хвилюєтесь і взагалі до кінця не знаєте, як воно і що буде? Буває у вас таке? У нас кожен табір – це для нас трошечки виклик. І навіть сьогодні ми приготувалися, хто за ким виходить, але ви бачите, настільки для них відповідально славити Бога, що вони навіть поспішили трішечки, да? Ну, і ми не домовлялися, група прославлення сьогодні співала ту саму пісню. Під ту саму пісню і прославляли ми Бога в таборі. І ви змогли побачити, як роблять це наша група прославлення, вони нас суперпрофесіонали. Але наші діти, вони, незважаючи на свій вік, теж вчаться славити Господа. Граючи, співаючи йому і роблять все від усього серця. Тому це дуже-дуже радує. Що я вам хочу сказати, дорога церква? Дуже дякую вам за ваші молитви. Тому що все те, що відбувалося, ми бачили, як Бог діяв через нас, як Бог діяв в дітях, як Бог діяв з погодою, з усім, як Він все облаштовував, як Він вів і направляв, і давав сили рухатися. І я хочу, щоб зараз на своїх місцях піднялися всі ті, хто приймали просто участь. Будь-яку, не знаю, ви ставили палатку, ви куховарили на кухні, ви були наставником. Підніміться, будь ласка. Ви просто приїжджали. Сестра Ніла, пастир, ви теж активну участь приймали. Сереженька, ти був на скині, вставай, будь ласка. Усі, усі, усі. Я хочу, щоб за них ви воздали славу Богу, тому що вони залишили усе. І вони вирішили послужити нашому великому Богу, нашим дітям. Я вам дякую, щире велике дякую. Тому що я знаю, що в деяких з них були різні ситуації з дітьми, і здоров'ям, але вони настільки повірили Богу, що Він може усе, що незважаючи ні на що, вони були поруч. Я також хочу подякувати, в нас були різні діти, були діти з вадами і були діти з малозабезпечених сімей, і нам була надана спонсорська допомога. Я дякую тим, хто піклується про нас таким чином теж. І зараз це не уся наша ще програма. Дітки не тільки славили Господа піснями і на інструментах, а вони ще танцювали. Я вас прошу, підтримайте їх, а якщо ви з ними затанцюєте, вони взагалі будуть у захваті. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty. Spoke and the world came to be. He sent a flood and made everything new. He parted the sea and let his people walk through. He helped a boy bring a giant right down. Joshua marks the walls bound to the ground. These acts of power are worthy of praise. But if you want to question my God and his ways, I'll look you in the eye and say, my God. So big and so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big and so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. Though we are sinners, He still gave us worth. God sent His Son to live here on the earth. He healed the sick, He made blind men see. He let the lame walk.
Я вам на русском языке скажу название этой песни. Это была песня «Мой Бог так велик». Під цю пісню вони прославляли Господа на протязі кожного дня. У них був флешмоб. І зараз ми думаємо, що ми вам принесли частинку табору, так, сюди і на цю сцену. І я хочу попросити, щоб засвідкували самі наставники, що переживали, відчували вони. Те, що робили дітки, трішки ви побачили. А зараз я запрошую наставників, щоб вони засвідкували. Вітаю вас, дорога церква. Хочу сьогодні засвідкувати про те, що дійсно це було дуже велике благословіння для того, щоб для кожного, мабуть, хто приймав участь в цьому таборі. І хочу сказати, що дуже чудова, прекрасна ідея була у координаторів цього табору. Я вже третій рік в таборах цих, і я бачу, наскільки все змінюється на краще, які чудові ідеї реалізуються і служаться дітям. І хочу сказати, що дійсно, ми побували в іншій країні, тому що все, що було на тому місці, це говорило про те, що ми в Лос-Анджелесі побували. І навіть такі місця були з назвами англійською мовою. І діти особливо полюбили Макдональдс, вони там побували всі. І дуже, хто не був, то дуже мріяв побути, і дуже діти задоволені були. От, але головна ідея була табору показати дітям суперсилу. В чому суперсила? І ви знаєте, я побачила, що діти змогли проявити цю суперсилу в тому, що вони піклувалися про мого маленького сина, тому що одною із суперсил було турбота, знаєте, така уважність. І от дуже багато дітей в таборі, вони просто нянчили Давіда і допомагали мені, щоб я могла послужити дітям, яких мені дали. І я сьогодні дуже дякую Богу, тому що я побачила, що церква – це дійсно сім'я, служителя, дорослі люди, вони допомагали, хтось кормив Давіда, хтось на руках носив, поки я була зайнята. І я дійсно дуже вдячна Господу за цей час, тому що я переживала бути наставником, я думала, як же ж я буду з маленькою дитиною. Але ви знаєте, мені сестра Оксана сказала, ти не бійся, не переживай, будемо його нянчити всім табором. І дійсно так було. І я сьогодні дякую Господу за те, що я бачу, що церква – це дійсно сім'я, де один за одного, знаєте, так переживає, десь допомагає в чомусь. І це велике благословіння. Дякую. Вітаю вас, дорога церква. Хочу також засвідкувати, що наш Бог – Бог чудес. І коли в понеділок, кажуть, в Київ там просто пливе від дощу, у нас просто літали хмари. І було дуже багато чудес, було багато перепон. Я відповідала за кухню, і коли за тиждень мій Ваня поламав дві руки, я вже думала, що вже все. Але Бог він чудний. Він знає, що він робить. Всі іспитання, всі нам во благо. Праведнику все содійствує ко благу.
І я дуже вдячна кожному, хто служив на кухні. Я вдячна кожному служителю, який служив з нашими дітьми. Знаєте, Бог бере вірних і робить їх способними. Спасибо за кожне чудо Боже, яке було. Коли була скинія, теж таке було чудо. Були хмари і таке враження, що зараз піде дощ, такий ливень. І тут з одної сторони хмара, з другої хмара, а посередині така радуга. Я ще такої радуги не бачила. Вона була повна, просто всі сім чи скільки там кольорів радуги. І це було дуже прекрасне время. Я дуже вдячна Богу, що у нас така жива церква, що у нас служителя, які безумні Христораді, які служать нашим дітям. Спасибо вам за все. Ви знаєте, я дуже-дуже сильно хотіла попасти в цей табір. Ну, кожен год у мене якісь були препятствия. В цьому году то же саме. Перед самим табором у мене були складна ситуація з моїм здоров'ям, здоров'ям моєї дитини. І ви знаєте, був такий момент, коли я вже думала, що все, дзвоню Оксані, тому що не зможемо. Але потім, ви знаєте, це була ніч, я кажу: Господь, я хочу тобі послужити, я віддаю тобі все в руки. Ви знаєте, на протязі цієї неділі мій Міша був ісцільон, моя спина, слава Господу, я послужила Богу, і я поняла, чому я іменно на тому місці, тому що через біблійні уроки діти особливо відкривалися. І в останній день, ви знаєте, незважаючи на сильну перевтому, зовсім не хотілося з ними прощатися, тому що мені здавалося, що якби ще трішечки більше, то взагалі Бог би чудним образом поміняв дітей. Спасибо Господу за те, що Він дав можливість послужити Йому. Це декілька святкувань, але в нас є їх набагато більше. Якщо ви будете спілкуватися, ви їх почуєте. І знаєте, Бог сказав, що я творю все нове. Кожного дня Бог робить щось нове. І я дуже дякую, що ми можемо ці моменти, що робить Бог, зняти на відео, сфотографувати, тому що це буде нагадувати нам про Його Божу славу, про те, що Він робив через нас, разом з нами. І я зараз прошу, ввімкніть, будь ласка, відео, і ви подивитесь, що саме було. Called Savior. Have you heard of His perfect love? Have you heard of the one in heaven? Have you heard how He gave His Son? 'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me Your called Savior. I believe He's the risen one. I believe that I'll live forever. I believe that my King will come. 'Cause I have found this love. I believe in the Son. Show me давайте.
давайте віддамо Господу славу за такий чудовий дитячий табір. А також ми дякуємо всім організаторам, особливо пастору дитячого служіння Оксані Бороденко, чиє серце горить для того, щоб діточки вони пізнавали нашого Господа. Давайте іще раз всі нашими аплодисментами ми подякуємо нашого Господа. І давайте ми зараз піднімемося на наші ноги. І в молитві ми благословимо всіх тих, хто приймав участь в цьому таборі. Нехай Господь їм воздасть. Помолимося. Наш дорогий Господь, ми славимо і дякуємо Тебе за всіх дитячих служителів, Господь. Дякуємо Тебе за цей табір. Ми дякуємо Тебе за те, що Ти беріг і благословляв кожен день. Благослови всіх, хто трудився. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. А також зараз ми помолимося іще за недільну школу, і після молитви діточки можуть відправлятися. Давайте ми благословимо нашу недільну школу. Наш дорогий Господь, ми славимо Тебе і дякуємо Тобі за недільну школу і просимо Тебе, благослови сьогодні ці заняття, прибудь сьогодні там з ними. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І також ми зараз можемо не сідати на наші місця. Під сцену зараз для привітання, під ваші аплодисменти я хочу запросити всіх іменинників, у кого було день народження у липні місяці. Ми хочемо за вас помолитися. Давайте ми аплодисментами їх будемо вітати. Будь ласка, проходьте зараз під сцену. Ми хочемо за вас помолитися і благословити вас. А ми давайте будемо їх вітати нашими аплодисментами. Happy birthday to день народження. Ми всіх вас запрошуємо під сцену. Ми хочемо вас всіх привітати з днем народження. Ви знаєте, місяць липень, він був у нашій церкві місяць таємної кімнати. І вірш, який хочу подарувати сьогодні для всіх іменинників, це Матфія 6:6. Вірш про молитву. «Ти же, когда молишься, войди в комнату твою, закрой за собой дверь и помолись своему небесному Отцу, который невидимо находится с тобой. Тогда твой Отец, который видит и то, что делается в тайне, вознаградит тебя». Це новий переклад. Хочу сьогодні цей вірш вам подарувати, щоб всі свої надії ви віддавали Господу в молитві, в таємній кімнаті, і Господь воздасть. Дорога церква, давайте ми зараз протягнемо свої руки і благословим їх, щоб Господь укріпив і благословляв їх. Наш дорогий Батько Небесний, ми сьогодні хочемо привітати всіх іменинників. Найкращий подарунок, який ти можеш зробити для них, це благословити їхнє життя, бути завжди з ними поруч. Прошу тебе, Господь, дай їм сили завжди все полагати на тебе, віддавати всі свої нужди тільки тобі. Наш дорогий Господь, ми сьогодні їх всією церквою благословляємо, благословляємо, благословляємо. І хочемо подарувати всім вам відкриточки і привітати вас іще раз з днем народження. Хто отримав відкриточки, ви можете проходити на свої місця. Нехай Господь вас благословить. Дорога церква, ми можемо зараз сідати на свої місця. Зараз у нас також буде радісна подія. Сьогодні в нашій церкві встановлюється Пархоменко Прохоренко, вибачаюсь, Марина. Під ваші аплодисменти хочу запросити її на цю сцену. А також для привітання хочу запросити пастора Віктора. Давайте під ваші аплодисменти привітаємо їх. Слава Господу! Така чудова подія. Дійсно, Бог прилагає людей до церкви. Церква, вона росте, укріпляється, умножається. І я хочу, щоб перед тим, як дійсно, я вірю, що ми радушно приймаємо кожного в свою сім'ю, в свою церкву. Амінь! Слава Господу! І перед тим, як ми дійсно так офіційно благословимо нашу сестру, я хочу зачитати місце із Біблії, зробити такий подарунок віруючого від Господа. Бо слово з Біблії читати буду. І такий відомий псалом, можливо, багатьом із нас, псалом 36. Дуже таке улюблене всіми нами місце. Три вірша прочитаю, з 3 по 5.
Уповай на Господа и делай добро. Живи на земле и храни истину. Утешайся Господом, и Он исполнит желание сердца твоего. Предай Господу путь твой и уповай на Него, и Он совершит. Чудовий вірш. І от я дуже його люблю. Я думаю, що він для багатьох один із улюблених віршів. І тут написано, от саме більше, що подобається мені. От я скажу, якщо мені подобається, потім буду робити подарунок. Утішайся Господом, і Он ісполнить желання серця твоєго. Правда, як звучить? Да? Придай путь Господу, і Он совершить. І я трошечки почав розмішляти. От дійсно, придати, ну, поділитися бажаннями. З ким ми можемо ділитися своїми бажаннями, те, що у нас на серці? Тільки з справжніми друзями, да? Кому ми довіряємо по-справжньому і все говоримо, всі свої переживання, щось у нас, можливо, не виходить, щось до чогось ми стремимося, ми не знаємо, як поступити. Тільки справжнім друзям. І я розумію, що для того, щоб дійсно от Бог нас міг поправляти, підтримувати, довіряти. От, а які у нас бажання на серці? А вони бувають іноді, ну, не зовсім такі, щоб, можливо, навіть угодні Богу. А щирий друг, він дасть пораду, він підкаже і десь, можливо, дасть направлення. І від щирих друзів, від справжніх друзів ми приймаємо поради, ми розмишляємо, ми думаємо. Я бажаю тобі, сестра, щоб дійсно в тебе були з Богом не просто стосунки, як з Батьком Небесним, а як з другом. І Бог хоче благословляти, і Бог хоче дарувати благодать тобі повною мірою. Саме більше, що я бажаю, щоб дійсно Господь став справжнім твоїм другом. І Бог благословить і восполне. А як ти можеш більше пізнавати Бога? Через Слово Боже, через читання, через молитву. Нехай це постійно буде в твоєму житті. І ти вкусиш, як благ наш Господь. І ти узнаєш, який Він прекрасний друг. Я прошу, щоб церква могла встати на ноги. І ми благословили всіма благословеннями, що Бог нам кладе на серце, благословили нашу сестру, тому що вона вже в нашій сім'ї. Отець Небесний, я дякую тобі за твою велику милость і благодать. Я дякую за нашу сестру, я дякую, що церква твоя росте і умножається. І я прошу во ім'я Ісуса Христа, благослови Маріну, Господь, всіма благословіннями неба і землі. Хай вершиться твоя святая воля через неї в її житті. Я прошу, Боже, благослови, щоб в неї були самі, Боже, прекрасні стосунки з тобою, Господь, щоб ти був по-справжньому для неї другом, Господь. Щоб вона узнала, наскільки ти є благий і милосердний, Господь. І щоб вона виконувала твою волю і служила тобі. Боже милосердний, благослови її сім'ю, Боже, благослови майбутнє, Господь. Хай, Боже, її заповітні мрії в тобі здійснюються повною мірою. Я дякую тобі за твою милість і благодать. Я дякую за неї, Господь, як за нашу сестру, як за твого служителя і виконавця твоєї волі. Тобі, Боже, за все слава, честь і хвала. Амінь. Давайте ми привітаємо оплесками. Слава Господу. Ми дуже щиро раді. Хай Бог благословить. Під наші оплески ти можеш проходити. І після служіння ми можемо ще привітання. Бо, можливо, навіть зараз я дивлюсь. Слава Богу. Слава нашому Господу. Ми можемо сідати на наші місця. І ви знаєте, що зараз в нашій церкві будується храм, і зараз буде відеозвіт, що саме відбувалося в цьому місяці. Прошу вашу увагу на екран. Хотілося б зробити невеличкий звіт, що за місяць було зроблено для будівництва храму. А зараз за моєю спиною саме ви можете побачити феєричне завершення звалення цієї будівлі, яка заважає нам рити котлован зовсім поруч, глибина якого буде 4 метри, і ця перешкода, вона вже знищена, як і інші перешкоди, наприклад, вже вирівняно і спланований весь участок з усіх сторін. Було вивезено біля 20 машин для того, щоб повністю вирівняти участок, щоб техніка могла рухатися без перешкод. Ви чуєте, зараз працює техніка і перекрикує нас, але це не заважає нам вести цю передачу міні. І спланований повністю, як я вже сказав, участок. І ще в цьому місяці дуже важлива подія відбулася, що ми отримали робочу документацію. Це документ дуже важливий, без якого в нашому будівництві далі рухатися ми не можемо. Тобто ми вже на наступному етапі. І
ми будемо працювати далі. І я вірю, що на цьому місці буде стояти храм Божий і прославляти нашого Бога. Дякую всім за підтримку. Слава нашому Господу! Ви знаєте, що в нашій церкві є така згода. Протягом 3 років ми віддаємо 2/10, яка саме йде на будівництво нашого храму. І вдячні кожному, хто є вірним у цій справі. І зараз на цю сцену для свідоцтва я хочу запросити брата Сергія. Він хоче засвідкувати, як Господь змінив його життя та звільнив його від залежності. Привітаю вас, дорога церква. Хочу сказать, что наш Бог чудесный, и Он творит чудеса, на самом деле. Хочу просвидетельствовать вам о том, что в моей жизни были очень сложные обстоятельства, с которых Бог меня освободил. Я родился в прекрасной семье. Мой отец военный, мама моя домохозяйка очень хорошая. Прекрасная семья, полная, полноценная, сестра родная, старшая. И мы жили хорошо. Сложно было, но хорошо. Родители очень старались для того, чтобы вырастить, как говорится, прекрасного сына. Но в этой жизни произошло такие обстоятельства, в которых я начал понимать, что я живу, параллельно чувствую какое-то напряжение, потому что люди как-то веселятся, ходят на дискотеки, а я сижу дома, и родители меня ругают за то, что я опаздываю на 5 минут, на 3 минуты, и начал понимать, что я хочу тоже какой-то свободы. В моей компании начали появляться люди, которые употребляют алкоголь. Потом появились наркотики. Когда-то в жизни мне предложили первый раз об этом, и я, не задумываясь, сказал, нет, я не буду. Так как я видел, что наш город погружен в наркоманию. Везде валяются шприцы, люди погибают. Я был спортсменом очень хорошим для нашего города, я участвовал во всех мероприятиях. Был спортсменом своей школы. Я всегда представлял свою школу с позитивной стороны, со стороны спорта. Всю жизнь свою занимался я рукопашным боем. Ну, всю жизнь, это до 11 класса. Во всем остальном появилась компания. После 2-го раза предложения я почувствовал, что меня ругают, я хочу свободы дома. И я согласился. Это был начало лабиринта моего, темного лабиринта. По той стороне одна тьма. Я зашел в этот лабиринт и почувствовал свободу. Я не задумывался о том, что скажут мне родители. Если они меня поймут или увидят, но как-то создавались ситуации, что они не замечали, что я употребляю наркотики. Я заходил в это состояние все глубже и глубже, и дальше, и дальше. Но повороты уже были настолько, что обратного пути не было. Я заблудился. Наркотик начал разрушать в моей жизни все вокруг меня. Отношения с родителями. Внутри я начал гнить, как плод. Красивое яблоко, можно представить это так. И изнутри завелся червяк, который начинает тебя съедать. После этого всего я начал понимать, что наркотик наркотиком. Деньги родители не дают, но нужно как-то ж исправляться. Наркотик же такое удовольствие, что за него нужно платить. И платить не только деньги, но и действительно отношения со всем миром, с ближайшими родными людьми. Началось это с 17 лет моего возраста. В 19 лет я начал учиться, в 18 лет я пошел в НАУ, в колледж наш, и уже будучи наркоманом, никто не видел, не знал, я перешел с травки на амфетамин, который начал еще хуже делать в моей жизни. Он превратил все в ад. Я начал зарабатывать этим способом деньги, начал продавать наркотики, начал сеять вот эту вот грязь в своем же городе, в котором я говорил, что я не хочу быть наркоманом. После этого всего наркотик разрушил действительно и учебу. И были обстоятельства, когда у меня начались быть проблемы с законом. Меня хотели посадить в тюрьму, но по обстоятельствам родителей, как родители любят всех своих детей, все в жизни вопросы решаются, и решился вопрос. Бог содействовал этому, я уверен, потому что я получил административный штраф, и с криминальной статьи меня вытянул, я уверен, что это был Бог, потому что Он содействовал на все сердца людей, которые были в этой всей ситуации. После всего этого я познакомился со своей женой и прожил с ней на сегодняшний день уже 7 лет. И она не заметила момент, что я наркоман. Мы жили в этой грязи, я так это называю, и я внутри знаю, что веду двойную игру,
просто понимал, что я захожу еще глубже в этот лабиринт. Вроде бы все со стороны кажется нормально, но внутри происходит просто буря. В твоей жизни меняется все, но не личная жизнь, не взращиваются отношения с семьей, отношения с детьми, отношения с окружающим миром. И ты погружаешься все дальше и дальше в этот лабиринт. Потом в нашей семье есть очень прекрасный человек, слава Богу за него, брат во Христе Иисусе Александр Ребета, который такой же был в то время, были в одной компании, это я скажу так. И он освободился от этого всего и начал нести в мою семью свет. Он начал приходить к моей семье и рассказывать про Иисуса, которого мы говорили с женой, что мы верим в Бога по-своему. И он прилагал все больше и больше усилий. Он приезжал к нам на чай, он просто уделял нам время, как никто другой. Но мы стояли на своем, что в этой жизни мы верим в Бога по-своему. Он сказал одни слова, которые «Только Бог спасет вашу семью». Жена даже не представляла, о чем этот был разговор, но я уже понимал, что у меня есть проблемы. Я начал понимать, что Бог стучится в двери, потому что не просто так Саша ж приезжал. Однажды он предложил нам поехать с ним в церковь и посмотреть, что это такое. Мы с ним поехали, после служения я жене сказал, мне очень понравилось, здесь прекрасные люди, они добрые, они разговаривают не о том, что мы разговариваем в жизни, о каких-то проблемах, обо всем, они разговаривают, как ты себя чувствуешь, об настроении твоем. Но мы не обратили на это внимания и пошли дальше. В течение 8 месяцев сложилась ситуация такая, что я уже понял, что я уже зашел очень далеко. И лабиринт настолько сузился, что светился один луч света, в который светил уже Бог. Но он сужался до такой степени, что уже просто не было просвета. И я схватил этот момент и сказал, признался жене, что я наркоман. И мы обсуждали, как быть в этой ситуации. Она очень сильно поддержала меня. Она уже дошла до того, что она хотела брать ребенка, уходить. Но она не понимала, почему там ссоры, скандалы, семья рушится. Все просто ко дну топится. Дома не появлялся, на работе больше уделал время работе, друзьям, которых так можно было называть. Но она была в тот момент рядом. И мы приняли решение идти к Богу и пробовать свою жизнь изменять, потому что, возможно, это только с Иисусом. Он дает настолько сил, что после первого служения, когда мы уже твердо приняли, что моя семья будет идти в церковь, я почувствовал полное освобождение. На следующий день у меня не было ни одной мысли раскумариться, это так назову, ни одной мысли взять сигарету. Бог освободил меня от всех полностью зависимостей. Зависимости кофе, которое по утрам ты пьешь и хватается за сигарету. От мысли, где взять наркотик, от мысли, где выпить тот алкоголь. От всех полностью плохих мыслей. И это все слава Богу. Бог также познакомил меня с прекрасной церковью, с вами, братья и сестры. Он дал мне хороших друзей, он дал мне огромную поддержку. Ведь в тот момент я очень сильно загруз в этом всем болоте. И он вытянул меня с этого лабиринта. И хочу прочитать место Писания и закончить свое свидетельство. «Ибо написано, живу я, говорит Господь, предо мной преклонится всякое колено, и всякий язык будет исповедовать Бога. Итак, каждый из нас за себя даст отчет Богу. Аминь. Ще раз давайте подякуємо Сергію за свідоцтво. Хочу привітати всіх братів і сестри, хто є на цьому місці. Сьогодні ми знову прекрасний недільний день зібралися, щоб послухати Слово, щоб просто порадуватись всім, чим займається церква, і побачити один одного, поспілкуватись один одного, один з одним і набрати сил. Я теж хочу, вже сьогодні було сказано, подякувати всі, хто участвував в дитячому таборі, і сестру Оксану, яка організовувала цей табір, всіх наставників, всіх учасників. Я практично кожен день туди приїжджав і бачив дуже велику благодать Божу. І хочу сказати, що дійсно
дуже гарний табір був, і думаю, що Бог буде благословляти і надалі нас, і ми зможемо ще більше і більше допомагати діткам, і не тільки нашим, а діткам і міста, іншим діткам, просто знайомитися з Богом і пізнавати Бога. Це був чудовий табір, дійсно, благословений табір, кожен день ніс щось нове, і навіть я був здивований, благословений. Я навіть один раз сам спустився на канатній, по канатній дорозі, не злякався. От. Це наші зробили брати і сестри, ви знаєте, дуже хороша канатна дорога. Були з пожарної частини, приїжджала пожарна з командою, показали, як тушити пожари, як запустили дітей на пожарну. Дуже просто гарно послужили. Також приїжджав помічник мера, перший замісник. Мер привітав, привезли подаруночки нашим дітям. І це все у славу нашого Господа. Давайте ще раз за наставників, за Сергію Оксану, за всіх учасників цього табора віддамо славу Богу. Слава Господу! Також просто неділю ми об'являли, що в нас буде суботник, а він дійсно був у суботу, так що це суботник. І хочу подякувати кожного брата і кожну сестру також, хто був на цьому суботнику. Це був прекрасний благословений час, ми дуже гарно попрацювали, нам потрібно було розвалити туалет, ви вже бачили на зйомці, на відео, от ми цим справились. Особливо хотів би подякувати брата Гришу. Брат Гриша, де ви? Брата Гришу і брата Толю, які послужили своїм трактором, своєю машиною. Ви знаєте, якби ми просто навіть наймали десь зі сторони, це було б дуже дорого. А так ми змогли зробити величезну роботу. От, і дійсно ми готуємось, тому що дуже багато підготовки різної, документальної, фактичної, фізичної, якась робота. Ми готуємось до будівництва храму, і наша робота, вона продвигається. Так що дякую всіх, хто поучаствував, ми провели прекрасний час. Звичайно, сестри там з кувалдами не ходили, от, вони не грузили кирпичі, а сестри приготовили нам смачний обід. Тому ми всі, хто працював, ми змогли смачно пообідати. От, так що спасіба всім, хто відізвався. І от відчувається благословіння, навіть величезне благословіння, від Господа благословіння, коли ми навіть робимо якусь общу справу. Особливо, коли ми трудимося для того, щоб в майбутньому там був храм. Це якось об'єднає. Це дуже велике благословіння. І хочу ще раз порадуватись і подякувати всіх, хто відкликнувся. Дійсно, виявляєтесь патріотами своєї церкви, храму. Хай Бог благословить кожного з вас. Сьогодні хочу говорити проповідь на тему. У нас ще буде причастя сьогодні. І тема проповіді буде називатись «Що в твоєму домі?». Що в твоєму домі? І хотів би, щоб ми разом могли прочитати місце. Це 4 книга царств, 20 глава. 4 книга царств, 20 глава. І прочитати про одну подію. 20 глава. Ми прочитаємо із 12 по 17 вірш. Давайте ми прочитаємо. В то время послал Беродах Баладан, син Баладана. Такі назви, правда? Чи, якщо можна висвітлити ці вірші, щоб ми могли разом прочитати. Цар Вавилонський письма і подарок Єзекії, ібо он слышал, що Єзекія був болен. Єзекія вислушав посланих, показав їм кладові свої, серебро, и золото, и ароматы, и масти дорогие, и весь оружейный дом свой, и все, что находилось в сокровищницах его. Не осталось ни одной вещи, которую не показал бы им Езекия в доме своем и во всем владении своем. И пришел Исаия, пророк, к царю Езекии и сказал ему, что говорили эти люди и откуда они приходили к тебе? И сказал Езекия, из земли далекой они приходили, из Вавилона. И сказал Исаия, что они видели в доме твоем? И сказал Езекия, все, что в доме моем они видели, не осталось ни одной вещи, которую я не показал бы им в сокровищах моих.
Як сказав Ісаї Єзекії, вислушай слово Господнє. Вот придут дни, и взято будет все, что в доме твоем, и что собрали отцы твои до сего дня в Вавилон. Ничего не останется, говорит Господь. Ви знаєте, я не один раз я роздумував над цією подією, про яку я прочитав. Не один раз. Я думав, в чому все-таки согрішив так сильно Єзекія, що таке строге обличення було до нього. І от хотів би, щоб ми просто сьогодні згадали про царя Єзекію, хто він такий був. Єзекія – це був один із кращих царів Іудеї. Ми можемо прочитати це і в книзі царств, і в Паралепоменон. Написано у 18 голові 4 книга царств, 3 вірш, написано «І ділав он, тобто Єзекія, угодне в очах Господніх во всьому, як ділав Давид, отець його». Тобто це був цар, який дуже старався любити Господа і старався робити якнайкраще все для Господа. Вірш 5 і 18 глава 4 царств написано: «На Господа Бога уповав он, на Господа Бога Ізраїлева уповав он, і такого, як он, не було між всіми царями іудейськими, і після нього, і прежде нього». Послухайте, не було такого царя в Іудеї, як Єзекія. Ні до нього, ні після нього, ми читаємо. В чому був знаменитий Єзекія? Що він такого зробив? Написано, що він розрушив всі ідольські жертвенники, статуї ідольські розрушив. Він знищив мідного змія, якому продовжували поклонятись іудеї. Як вони називали змія? Хтось мені підкаже, чи ні? От Бог. Нехуштан, да, це був Нехуштан, вони назвали його Богом навіть. От, і поклонялись, і Єзекія знищив цього мідного змія. Він звільнив Іудею від іга філістимлян. Він звершив Пасху, яку від днів Соломона не було подібної до неї. Він організував священників, які учили народ по містам Іудеї. Реформи серйозні він зробив. Він організував непреривне служіння хвали Господу. Практично Єзекія восстановив скинію Давида. Вона вже була закинута. Тобто він організував музикантів, співаків, які в Домі Божому постійно грали на музикальних орудіях, співали. І це було непреривне, прекрасне служіння Господу. І Богу це дуже подобалось. Також він возобновив служіння десятин. Про це все ми можемо читати у 18 главі і раніше, пізніше, і в Паралепоменон також. Подробно описується про царя Єзекію і про ці реформи, які він зробив. І ми читаємо, що це був дуже гарний, дуже прекрасний цар, який дуже любив Господа і служив іудейському народу. Що ми ще знаємо в Біблії про Єзекію? Ми знаємо, що Бог заступився за Єзекію і поразив асиріян військо. 185 тисяч за одну ніч положив асиріян Бог, які хотіли знищити повністю Іудею, Єрусалим, царя Єзекію, повністю стерти з лиця землі, так як вони це зробили з багатьма господарствами і з містами. Бог захистив, і написано, ангел Господній вийшов і за одну ніч положив 185 тисяч асиріян. Також ми знаємо в Біблії, читаємо про ще одне чудо, яке Бог зробив з Єзекією. Бог зцілив Єзекію від смертельної хвороби. Він був смертельно хворим і вже був при смерті, на смертельному одрі він знаходився. І він, коли почав плакати, просити Бога, щоб Бог помилував його і зцілив його, то Бог прислав до нього пророка Ісаю, який сказав, що Бог додає йому 15 років життя. Це було величезне чудо. Ще одне чудо, яке ми читаємо, воно зв'язано з Єзекією. Бог відкрутив землю назад. Земля крутиться в одну сторону, а Бог відкрутив її в обратну сторону, і сонце сильно подвинулось. І це знамення і чудо побачили в всьому світі, але не осталось незаміченим, і практично узнали, що це через Єзекію. Тому що коли приходили царі, коли прислав цар Вавилонії,
до Єзекії, то практично вони бачили це знамення, вони знали, що це Бог як підтвердження зцілення зробив це. Вони прислали послів, щоб розпитати Єзекії, як це відбулось. Весь світ був здивований, наскільки Бог благословляв і допомагав Єзекії. І ось я прочитав про проблему Єзекії. Я до кінця ніколи не міг зрозуміти, що ж він такого зробив. Описується проблема, що коли прийшли посли з Вавилону, ми прочитали, Єзекія показав їм свій дім, багатство і кладові. Оце весь був гріх Єзекії. В чому ж тут проблема? В чому тут проблема? Чому Богу не сподобалось це? Що тут було гріхом? Те, що Єзекія показав те, що в нього було? Я думаю, що проблема, як розмішляв сьогодні і трошки раніше, декілька днів розмішляю на цю історію, я думаю, що проблема була не в тому, що вони бачили, а проблема була в тому, що вони не бачили. Він показав їм свій дім, він показав їм своє багатство цим послам, він показав царство своє, він показав їм славу свою, але він не показав того, хто це все йому дав. Розумієте, в чому була проблема Єзекії? Що ми показуємо людям, коли вони приходять до нас? Ну, що ми показуємо? В дім? Меблі, інтер'єр, обстановку. Ви показуєте це чи ні? Ні? Ну, я показую. Я показую лично, свій дім показую обстановку. От. Це погано чи ні? Я думаю, що ні. Якщо ми показуємо, наприклад, свої меблі, свій інтер'єр, це не є погано, те, що ми показуємо. Знаєте, в чому питання? Питання, коли люди попадають до нас в дім, чи вони відчувають Бога. Або питання в тому, чи побачать люди того, хто це все нам дав. Ну, ми можемо сказати, ну, це ж, в принципі, це ми трудились на роботі, наші руки, наші способності. Але способності, мудрість і благословення в роботі – це все нам дав Господь. Тому питання, чи люди побачать того в нашому домі, щоб ми їм не показували. Проблема не в тому, що ми показуємо людям, а проблема в тому, чи вони побачать того, хто це нам дав. Коли ми були в Америці, ми попали до одного бізнесмена із своєю дружиною. І це був дуже багатий дім, це багатий бізнесмен. Я думаю, що не $1 мільйон коштував його дім. Ми попросили, щоб він показав нам дім. Ми попросили. Він нам поводив, мраморні колони, ігрові площадки, навіть статуї вдома в його стоять. От. І це все ми побачили, блеск, красоту дома, там 3 чи 4 рівня цього дома. От. Дуже великий, дуже красивий, дуже сучасний. Дуже напічканий, можна сказати, дуже багато різної техніки, дуже багато різної краси, мрамора, каміння і так далі. І знаєте, що я побачив ще в цьому домі? Я все-таки цей чоловік не старався показати ще нам щось інше. Він нам старався показати, що він багато років фінансує дитячі табори на Україні. От. Він організував команду із молоді, яка емігрантської молоді, яка їздить із Сполучених Штатів кожен рік на Україну. Він фінансує ці всі програми дитячі, він фінансує ці всі табори дитячі. От. Він посилає своїх дітей в цих командах, і він і сам приїжджає практично кожен рік і участвує в цих таборах. І ми побачили, що серце його не в багатому домі, а в служінні Богу, яке він радо рекламує. Розумієте різницю? От я хочу показати різницю вам. Розумієте різницю чи ні? От що люди бачать в нашому домі? Ще одна сім'я, пам'ятаю, показувала нам теж свій крутий дім,
і все, що в домі. Але ми не знали, що в цій сім'ї великі проблеми. Ми не знали, що дім заложений в кредит, і скоро сім'я повністю розвалилась, а на дім наложили арешт. Тобто ми можемо щось бачити, а щось не бачити. Розумієте чи ні, брати і сестри? Хтось мене чує чи ні? Я хочу, щоб так от я розумів, що ви мене уважно слухаєте. Ми можемо, коли ми заходимо до людей, щось бачити, а щось не бачити. І ви знаєте, те, що ми показуємо, як ми показуємо, за цим наблюдає Бог. У Бога є якась позиція. Навіть якщо ми діти Божі, ми любимо Бога, ми служимо Богу, але все-таки в Бога є якась позиція. І так, а що ж було в серці Єзекії на той час, коли прийшли посли з Вавилону? Ми читаємо, хоча це був благочестивий цар, про нього дуже багато написано, але іменно на той час, 2 Паралипоменон, 32 глава, 25 вірш написано, «Но не воздал Єзекія за оказане йому благодіяння, ібо возгордилось серце його». Це коли прийшли посли з Вавилону. «І був на нього гнів Божий і на Іудею, і на Єрусалим». Вірш 31 цієї самої голови. «Только при послах царей вавилонських, які присилали к нему спросить о знамении», це коли земля, коли сонце практично передвинулось назад, «оставив його Бог, щоб іспитати його і відкрити все, що в нього на серце». А вірш 26 написано, «Но как смирился Єзекія в гордості серця своєго, то не прийшов на нього гнів Господень». Написано, що навіть він возгордився, Єзекія. Це не було видно наружі. Але написано, що Бог побачив це, і це Богу не сподобалось. І він навіть прислав пророка, який облічив його за це. Але написано, «Но смирився Єзекія в гордості серця своєго». Я б хотів, щоб ми могли взяти декілька для себе висновків із цієї історії. І дійсно, таких, можливо, щось змінити у своєму житті, тому що абсолютно за всім наблюдає Бог. І перший висновок, який я хочу з вами порозмишляти, це що в твоєму... Що... перед цим, який висновок у нас? Перший. Перший висновок у нас, що люди бачать у храмі Божому, або що в твоїй церкві? Перший висновок, що в твоїй церкві, другий буде, що в твоєму домі. Що люди бачать у твоїй церкві, або яке відношення у тебе до церкви Божої. Яке відношення в тебе до церкви Божої? Хотів би сьогодні порозмишляти на цю тему, щоб ми могли трошки порозмишляти і взяти для себе якийсь приклад. Якийсь приклад. І так, що люди бачать у домі Божому, або яке наше відношення до храму Божого? Що ми показуємо людям, коли люди у Божому храмі? Що в домі Божому, перше? Що в домі Божому? Ми бачимо, що в домі Божому, це, я називаю дом Божий, це церква, написано так в Біблії, собрання своєго. І Євреям 10:25 написано, не будем оставляти собрання своєго, як є у некоторих обичай. Тобто, хотів би яку думку наострити на цьому пункті. Що в моєму серці по відношенню дому Божого? Або що в моєму серці по відношенню церкви? Христос ревнував, що в церкві ми читаємо, він сказав, що дом мой, домом молитви наречеться. І перше, що я хотів би, на чому загострює увагу апостол Павел, Євреям 10:25, написано, не оставляйте собрання своєго,
как есть у некоторых обычай, но помогайте, новый переклад говорить, друг другу. И я хотел бы, чтобы мы могли поразмышлять, действительно, чи любишь ты Божий дім? Це дуже важливо. Ви знаєте, Бог наблюдає за цим. Тому що це не просто ми приходимо в якийсь назначений час, на неділі, там, на сьомий день неділю ми, можливо, приходимо, там, поспівали трохи, послухали проповідь, розійшлись. А Христос сказав трошки серйозніше про це. Христос сказав, що я коли прийду на землю, то сама головна моя ціль буде пострадати і віддати своє життя за церкву. Я створю церкву, і ворота пекла не здолають її. Тобто завдання Христа було створити церкву. А церква Ісуса Христа, яка абсолютно знаходиться по всій землі, вона складається із помісних церков. Так от сьогодні ми знаходимося у церкві Ісуса Христа, і помісна церква наша, це є частинкою великої всесвітньої церкви Ісуса Христа. Так от Ісус Христос наголошує через Слово Боже, що ми повинні любити бути в Домі Божому. Любити бути в Домі Божому. І я б хотів, щоб ми могли задати питання, яке відношення в мене до Дому Божого? Ми читаємо, що Давид, він пише, що я люблю бути в Домі Божому, я люблю бути в Храмі Божому, а в Храмі Божому я люблю бачити лице Господнє. Тобто, бажання Давида було, він спішив завжди, любив приходити в Домі Божому, і він чекав, що він буде зустрічатися в Домі Божому із самим Господом. І для нас дуже важливо любити Дім Божий. Що ми робимо в Домі Божому? Хвалимо Бога, дякуємо Його. Також ми переживаємо тут єдинство, ми можемо зустрічатися один з одним, ми можемо проявляти любов один одного, ми можемо служити один одному. Я б хотів би, щоб ми могли ще раз продумати, що люди бачать, коли вони приходять у цей дім Божий. Що інші люди, які зі сторони, бачать, вони, коли вони приходять сюди, що вони бачать? Христос хоче, щоб вони бачили любов. Що вони бачили Божу присутність, яку Бог хоче проявляти до нас. Божий храм – це не тільки побути у Домі Божому в сьомий день, але посвятити весь день для Господа. Брати, сестри, я хотів би, щоб повторити цю думку. Боже бажання, щоб ми весь сьомий день посвящали, училися посвящати Господу. Щоб ми відносились до дома Божого, як дійсно побути в храмі разом, поспілкуватися один з одним і понести атмосферу Божої присутності весь день, а не займатися якимись обичними справами. Щоб ми відділили цей день. Ми можемо сказати, ну, це закон, то в законі було Мойсеєм сказано, що сьомий день потрібно відділити для Господа. Ну, було все в законі написано, що сьомий день відділити для Господа, чи ні? Скажіть. Було. Але ж Битіє, друга голова, з першого по третій вірш, так написано, це ще до закону було тисячі років, так совершили небо і земля і все воїнство їх. І совершив Бог сьомому дню діла свої, які Он делав, і почив в день сьомий Он от дел своїх, які делав. І благословив Бог сьомий день і освячив його, ібо в онний почив от всіх діл своїх, які Бог творив і созидав. А тепер я хочу задати вам питання. Брати, сестри, як ви думаєте, Бог втомляється чи ні? Бог втомляється? Написано, Бог не утомляється, пише Ісаїя, що люди втомляються, а Бог ніколи не втомляється. А чому Бог почив сьомий день? Як ви думаєте, чому Бог віддихав? Якщо Бог ніколи не втомляється, чому Бог віддихав? А? Як ви думаєте? Бог знав, що втомляться будуть його діти, моя думка. І тому він показав, не просто сказав якісь слова –
А він показав це на собственному прикладі, що сьомий день ми відділяли для Бога. Щоб ми училися сьомий день відділяти себе від трудів рук своїх, а відділяти себе для Господа. Це було ще задовго до закону. Сам Бог показав нам на собственному прикладі. Ви знаєте, нас так суєта може завлекати, ми так можемо боятися, що ми не проживемо, що ми можемо захвачувати цей день, який належить Господу, поспілкуватися з ним. А як же ми повинні проводити цей сьомий день, коли ми побули на служінні начебто? А чому нам не поїхати на роботу? А чому нам не попрацювати на полі? А чому нам не посадити картоплю, наприклад, сьомий день? А тому, що так сказав Бог, ми можемо краще поспілкуватися один з одним, зустрітися один з одним і передавати те все, що ми тут отримуємо. Любов, спільноту, молитви, відкриття, Його Слово і так далі. Розумієте? Тобто Бог хоче, щоб ми училися почитати сьомий день, почитати Дім Божий, почитати його церкву і також повністю віддавати Богу цей день. Я згадую, коли я приїхав у Васильків, то я стикнувся з проблемою. Тут було трошки більше десятка, мабуть, християн. От. Я стикнувся з проблемою, що люди, практично більша половина людей працює в неділю на базарі. Тому що... Ну, я почав проповідувати, учити, говорити, що давайте ми сьомий день віддамо для Господа, ми будемо просто в неділю приходити на служіння, будемо віддавати його для Господа. І мені сказали, що ти не розумієш. Василькові, якщо ти не будеш працювати в неділю, ти не проживеш. Я згадую, коли моєму батьку говорили, що ти не проживеш, бо вам не можна красти. А тоді всі, хто працював в колгоспі, знаєте, не вкрадеш, не проживеш. Отак говорив, ви не проживете, бо в нас було багато дітей, ви не проживете, бо ви не крадете. Знаєте, я знаю, що якщо ми сьомий день віддамо для Господу, Бог нас більше благословить. Питання не в тому, навіть що я проповідую, брати і сестри. Питання в тому, яка позиція Бога. Я б хотів, щоб ми просто-напросто сьогодні почули позицію Бога. Бог хоче, щоб ти був у домі Божому весь сьомий день. І в остальні дні теж ти посвячав час Господу, але весь сьомий день ти віддавав Господу. І знаєте, я сам пройшов через цю проблему. Я сам пройшов через цю проблему, коли я в Києві ще був у церкві, то в нас були дуже великі фінансові проблеми. Я дуже хотів купити машину, хоча б якусь стареньку. Потрібно зарплати моєї ледве-ледве хватало, іноді навіть не хватало для того, щоб просто прокормити своїх дітей. І ось ми почали займатися з дружиною бізнесом. Ми почали шити куртки, моя жінка швея, куртки, брюки. Я попробував їх продавати в Києві. Не получалось, практично цей товар наш не йшов в Києві. І хтось мені підказав, що в Василькові є базар. Отак я узнав про Василькову. В Василькові є базар, і я можу тут продати, попробувати продавати свій товар. Я приїхав в середу, нічого не продалося. Я приїхав в суботу, нічого не продалося. Я приїхав ранесенько, перший метро на базар Васильків, привіз свої курточки, які ми пошили, в неділю. Три куртки продалось. Це було 3 місячні зарплати. 3 місячні зарплати. По 130 рублів одна курточка. Ну, можливо, 30 рублів була затрата, а я получав на роботі 90 рублів. Ви представляєте? І я продав ці курточки і вспів на служіння. Алілуя! Алілуя! Я в хорі співав ще. Знаєте, я собі співаю в хорі, такий радий, гроші в кармані, 300 рублів заробив. Але в голові в мене і в серці був базар. Хоч я співав і слухав проповідь, але отут я продовжував торгуватися з людьми і розробляв плани подальшої торговлі. Як я буду далі розвивати свій бізнес. На слідчій неділю я знов зібрав курточки, тому що я знав, в останні дні не йде торговля. Я пробував не один день. Нічого не йде, тільки неділя.
На слідуючу неділю я, по-моєму, продав одну курточку. Ну, слава Господу! Все-таки 100 рублів, це місячна зарплата. І, ви знаєте, я не пам'ятаю, місяць, два, три, скільки я їздив, трошки заробили грошенятами, і раптом я відчув обличчя Бога. Ти не в домі Божому, а ти залишаєшся бути на базарі. У твоїй голові базар. Ти не в мене вдома. Ти не в моєму домі, ти на базарі. Знаєте, обличчя прийшло в серце, і я почав з Богом спорити. Бог, нам треба дати долги. Я так хочу купити машину. Я ж буду діточок на служіння возити. Бог, нам їхати на служіння трьома видами транспорту півтори години, ми по Києву їдемо тільки в одну сторону. Транспорт набитий. Нам потрібен транспорт. Ну, Господи, ну допоможи мені. Ну, не осуди мене, Господи. Але Бог мовчав. І я втомився і сказав, я залишаю любу торгівлю в неділю і посвячую повний день для Господа. Фінансовий стан нашої сім'ї зразу впав. Моментально. Не було прибилі. Я пробував остальні дні їздити, нічого не вийшло. Але я вижив, я не помер. Я сьогодні перед вами стою з мікрофоном. Я не помер. Я вижив. І в мене жилье, і машина, все, що потрібно. Бог конце концов благословив. На той час, видимо, було начебто недостаток прийшов на той час. Тому що я ж розумів, ну на служінні я був по-справжньому, коли я не був на базарі. Я відчував Господа. Я міг Його славити, я Його любив. Я насолоджувався присутністю з ним, а потім передавав цю присутність, коли було спілкування з різними друзями на різних зустрічах після служіння. Брати і сестри, я на собственному прикладі хочу вас запалити і призвати. Давайте віддамо сьомий день для Бога. Давайте полюбимо Дім Божий. Давайте рискнемо просто. Тому що Боже благословіння буде передаватись на тебе, коли ти посвятиш сьомий день Господу. Я не говорю за якісь ісключительні ісключення. Це буває якась сменна робота, але ти можеш робити, молитись, працюючи на цій роботі, щоб Бог все-таки дав тобі іншу роботу. Це буде краще. Це буде краще, якщо ти буде старатись угождати Богу, а не займатися обичними ділами, як написано в Малахії. Розумієте? Я б хотів, щоб ми зрозуміли, це Божа позиція. Бог віддихнув на сьомий день тому, що Він хотів показати, як нам поступати. Бог не втомляється, написано, ніколи не втомляється. Хоч Бог дуже створив багато, але Бог не втомляється. А Він, перш за все, показує на собственному прикладі, як нам поступати. А потім говорить, отак ви поступайте. І хочу сказати, брати і сестри, у самі хужі комуністичні часи все рівно неділю залишили вихідним день і на російській мові. Як вона називалася в комуністичній країні? Скажіть мені, сьомий день? Воскресіння Ісуса Христа. Навіть самі ярі атеїсти і безбожники не змогли перечеркнути того, що Ісус Христос живий, бо Він воскрес. Бо в календарі кожному, коли ми відкривали календар, було написано «Воскресеніє». І, кстати, хто пам'ятає календар, які всі дні були які? Чорні, а неділя, яким печаталася, червоним. Червоним. І хочу сказати, давайте будемо цінити Домом Божим. Давайте будемо спішити в Дом Божий. Давайте залишимо всі свої справи. Давайте візьмемо діточок своїх. Давайте візьмемо свою родину. Давайте будемо старатися творити тут живий жертвенник Господу Богу, бо Він достойний хвали і слави. Давайте будемо спішити на самий початок, щоб ми могли прославити разом з групою прославлення всі дружньо, в наших серцях, як написано. Щоб ми могли дійсно участвувати абсолютно, що в цьому всьому, що проїсходить тут в Домі Божому, ти побачиш велике Боже благословіння, тому що Бог цінить тих, хто цінить Його домом. А Давид сильно цінив Його домом.
Він говорив: я не можу дочекатися, поки я прийду в Дім Божий. Я не можу дочекатися, у мене немає кращої справи, чим прийти в Дім Божий і там зустрітися з Богом. Я хочу бути в Його храмі. Ми читаємо це в псалмах. І Давид сказав, знаєте, як Бог сказав про Давида? Муж по серцю. Тому що він любив, він знав, що він буде зустрічатися з Богом в Домі Божому. А знаєте, що ще Давид зробив для Дома Божого? У Домі Божому він зробив череди музикантів, череди співаків, барабани, труби, струнні інструменти. Там була велика хвала Богу. І знаєте, що Давид робив, коли він приходив в Дом Божий і починали грати інструменти? Що він робив? Танцював. Це написано у Святій Біблії. Цього ніхто ніколи не зможе вичеркнути, вирвати ці листки. Бо Давид любив Господа дуже сильно і не міг дочекатися, поки він прийде в Дім Божий. Ти хочеш, щоб Бог тебе благословив? Спочатку шукай не благословіння, а благословляючого Господа. І Бог тебе тоді благословить. Бо Він, коли приходить, то приносить з собою великі благословіння в різних сферах. Друге, чим я хочу поділитись, що в твоєму домі? Що в твоєму домі? Діяння 2.46 написано. Дії апостолів 2.46. І кожен день єдинодушно прибували в храмі. І, приготовляя по домам хліб, приймали пищу в веселі і простоті серця. Перший раз тут упоминання про домашні групи. І далі вже ми читаємо, особливо в посланнях апостола Павла, він пише: домашні церкві такої-то пишу, такої-то послання. Тобто церква перша, вона збиралася в храмі, ми читаємо, і по домам. І от я хочу задати, щоб ми собі задали питання і порозміщали, а що відбувається в нашому домі? Як ви думаєте, чому Бог благословив нас домами? Чому? От скажіть, чому Бог благословив нас домами? Можливо, хто навіть знімає жилье, але ви все рівно, значить, ви до цього часу мали можливість знімати жилье. А чому Бог нас благословляє домами? Чому? А? Щоб ми могли спати. Раз. Правильно? Щоб ми могли там їсти. Два. Щоб там народжувалися наші дітки. Три. Там є потаємна кімната, да? А після цього народжуються чомусь дітки. Так от в домі устроєно, да? А ще для чого? Щоб ми служили один одному своїми домами. І так говорить Біблія. Нам Бог дає доми. Якщо ми хочемо людей привлікати до Господа, то ми повинні явити їм Бога у своєму домі. Бо хоче, щоб наше бажання було показати Бога людям через свій дім. І якщо ти закриєш свій дім, щоб туди не приходили люди, щоб там не було домашніх груп, то ти лишаєш себе величезного благословення. Знаєте чому? Бо сам Христос сказав, хто приймає малих всіх, малих, людей, може, небагатих, людей, може, які не можуть тобі щось принести, якогось гостинця великого, людей, які не можуть тобі воздати, той кого приймає? Христос сказав, той мене приймає. Тобто Бог нам говорить, що ми маємо можливість приймати в свої доми самого Христа. А знаєте, як в нас які відговорки були? Я це знаю, я вів домашню групу, і домашня група була, можливо, 2 роки тільки у мене вдома. Маленька квартирка, 3 дітей, а люди так любили бути у нашому домі, і це й непогано було. Я питав, що вам подобається? Атмосфера. Ваша дружина такі торти, там яблучний торт, там, от, я пам'ятаю, потім такий тертий пірог, а на свята піраміду навіть пекла. Ну, це... Багато з вас не знає, що це таке, але це що-то, це що-то. От. Це такий торт із башті називається, там сметані, слівка, чорнослів, горіхи, все це запечене. Там, ну, в общем, супер. Приємного апетиту. От. Я дуже люблю цей торт.
І ви знаєте, і людям так подобалося бути в нас. А потім мені Бог відкрив, ти забираєш благословіння в людей. Ти не учиш їх служити домами. Я предложив на домашній групі, я був лідером домашньої групи, я говорю, давайте я будемо у вас. Вони говорять, о, у мене ремонт не зроблений. А другий говорить, а у мене попугай. А третій говорить, а у мене собака вдома. А ще говорить, тобто різні отговорки. Ви знаєте, мені прийшлося настільки людей учити, да ви пропускаєте величезне благословіння. Якщо ви приймаєте Божих людей, ви приймаєте самого Господа. І Бог вас благословить від цього. Ваші доми будуть благословені. Я пам'ятаю, коли наші сусіди, ще в маленьку теж квартирку, алкоголіки там, різні, рекетьори, наркомани, вони любили приходити через стінку, вони жили, вони любили приходити до нас в дім. А знаєте, яка причина була? Позичте, будь ласка, спички. Це вони так от приходили і, заходьте вже, вони заходили, вони ждали, що їх угостять, дружина там якусь котлетку там зажарить. От. А потім ми брали Біблію, брали гітару, щось співали. І вони говорили, чому у вас так добре? А знаєте чому? Бо коли ми запрошуємо туди навіть людей, які не знають Бога, а наша задача внутрішня, скрита, можливо, явити Бога, то всім буде добре. Коли ми приїхали в Васильків, я бачу часи, вже буду скоро закінчувати, але ще хотів би один висновок сказати для вас не пропустити. То все в нас було в чотирьохкомнатній квартирі, ми тут зняли чотирьохкомнатну квартиру, а бабуся над нами, яка жила, сказала, що пожалується на нас, тому що ми сильно, голосно співаємо, а в нас співки були, апаратуру навіть трохи тихенько включали, пожалується на нас. Треба якось і справляти положення, я не хотів, щоб вона пожалувалась на нас. Я зустрів її на вулиці, а я люблю контактувати з старшими людьми, і спитав, як її здоров'я. Півгодини я вислуховував, як здоров'я. І потім мій друг Адам, він передав помідорчиків нам. Я такі гарні два кульочки, ледве піднімаючи, поніс її додому, передав. Вона прийняла ці помідори, а потім вона спитала, чи можна я спущусь до вас, подзвоню до дочки, бо в мене нема телефона. Звичайно, що можна. Вона спустилась, ми вгостили кавою. І після цього вона чуть не кожен день приходила до нас. І потім мене питає, чому у вас така смачна кава? А після кави вона ще довго сиділа в нас. І ми обісідували, і ми говорили про Христа. Її немає в живих. Але я так надіюсь, що вона перед смертю покаялась. Бо ми зробили все, що можна, щоб вона зустрілася з Господом у нашому домі. Оказується, через наші доми ми можемо бути величезним благословенням для нашого Бога. Нашими домами ми можемо прославити Бога. Ми можемо. А можемо вичерпнути для свого удобства. Послухайте. Якщо вам навіть добре буде вдома, а ви не послужите Господу, то немає тої повноти благословення. Немає. Що ви будете тішитись тими цяцьками, брязками, що у вас вдома, і все? А невже не краще явити Бога? Тому що в Біблії багато місць нема, коли мені сьогодні прочитати написано, що коли навіть діти, люди Божі будуть ходити, то говорить, заходьте в дом і там живіть, якщо ви передвигаєте служінні, і їжте те, що вам предложать. Але сьогодні проблема може бути, коли ми захочемо гостей розмістити просто по нашим домам. Ми привикли до якогось комфорту, уюта, сімейності. Це моя територія, це моя башня, це моя територія. Нікого сюди не пускаю. Але Бог питає, що в твоєму домі? У твоєму домі є читання Біблії? У твоєму домі є молитва? Чи там постійно телевізор включений? З новостями. А новості сьогодні 80% приблизно, це погані новості, які потім залазять в твою голову, і ти не можеш нормально спати у своєму домі. Ти надивився новостей і думаєш, що вже ночі вдираються до тебе розбійники і скоро тебе захватять і покрадуть, розтягнуть весь дім. Ти в ужасі, тому що ти не допустив Господа. А Бог хоче, щоб ти
просто через слово і молитву ти напитався сам і передав цю атмосферу іншим людям. Я пам'ятаю, якось я коли підробляв таксистом в Києві і підвозив одну жінку, і вона мене питає, а в неї християнська касета, там грає якась музика, просто везу, і вона каже, а чому у вас так добре в машині? Ангелів багато в машині. Дивіться, серйозно? Я вам серйозні речі говорю. У моїй машині багато ангелів. Вона говорить, як би я хотіла, щоб мій син познайомився з вами. Він пропадає в наркотиках. Як би я хотіла, щоб він з такими людьми почав дружити. Ви розумієте, якщо ми передамо атмосферу, то ця атмосфера, це ж Господня атмосфера, вона буде міняти людей. Я сьогодні хочу сказати, це не я, це не собою хвалюсь, не дружиною хвалюсь і не домом хвалюсь. Але я хочу сказати, із-за того, що ми відкрили свій дом, через наш дом просто багато людей, які спаслись. Бо дома у нас, навіть коли були недостатки, можливо, з їжею, багато людей відчули Бога і прийняли переміну. Ось ще для чого Бог дає нам дім. Якщо ти научишся довіряти Богу свій дім, Бог може дати тобі ще краще, щоб ти міг щось в домі зробити. Але хай там буде часточка і для Господа. Бог хоче бути в твоєму домі. Бог хоче, щоб ти приймав Божих людей, навіть якщо вони невіруючі. Це можуть бути в майбутньому Божі люди, але все-таки Божі люди. Божі люди. Відкрий свій дім для Господа, і ти будеш благословений. Бо Бог без благословіння, як добрий батько, не приходить. Але шукай не благословіння, а спочатку Господа. І останній пункт, і потім висновок, і ще в нас буде причастя. Що в твоєму серці? А що в твоєму серці? Написано 1 Коринфянам 6:19, не знаєте ли ви, що тіла ваші суть храм, живущий у вас Святого Духа, якого ви маєте від Бога, і ви не свої. А 20-й вірш написано, ви куплені дорогою ціною, посему прославляйте Бога і в тілах ваших, і в душах ваших. Знаєте, я хотів би задати питання, перед тим, як ми зараз будемо молитись, задати питання. Чи віддаєш ти час для Господа в молитві і в слові кожен день? Я хочу звернутися до молоді. Я хочу звернутися сьогодні до старших. Я хочу звернутися сьогодні до сімей. Я хочу звернутися до тих, хто скоро створить сім'ї. Я хочу звернутися до всіх, хто є на цьому місці. Чи достатньо часу ти приділяєш для того, щоб побути з Богом в таємній кімнаті? Чи достатньо часу? Що ти Богу даєш? Розкиданушки? Чи ти дійсно серйозний, кращий час Богу віддаєш? Ви знаєте, що в Старому Завіті заборонялось Богу приносити одноглазу жертву? Одноглаза жертва – це такий сонний встав, 5 хвилин помолився і побіг бігом на роботу. Це я називаю одноглаза. Богу взагалі не можна було такі жертви приносити. Кривоногу, длінноногу, там несорозмірну, там з одрізаним яким членом. Не можна було Богу такі жертви приносити. Повноцінно, краще із кращих приносилось Господу. Так от, я хочу сказати, що сьогодні світ настільки впливає. Мені допомогли, бо я не дуже в цьому шарю, в Інстаграм зареєструватись. Я бачу, як живе молодь, слухайте, як тягне до гріха, як хочеться показати на весь світ своє тіло, як хочеться ще щось зробити. Я розумію, іде боротьба, як я говорю про зараз, не на життя, а на смерть. Не зможемо вижити, якщо не будемо достатньо часу приділяти Господу. Буде манити гріх, манити цей світ. Буде манити ця цукерочка солодка, а всередині в ній яд. Скільки часу ти сьогодні провів з Господом? А знаєте, що таке слово і молитва? Це фундамент. Фундамент дому. Ніхто не бачить. От коли ви будете дом, ніхто ж не бачить, який фундамент. А фундамент треба мінімум зона промерзання у нашій полосі. Це ж не Африка. Мінімум зона промерзання. Бо якщо зону промерзання не вкопаєшся,
А побудеш красивий дім, а гроші потратиш на позолоту ручок дверних. Може, унітаз захочеш позолотити. Люди будуть бачити картини з рамками позолоченими. Но якщо фундамента нема нормального, рано чи пізно, у ньому буде опасно жити, він дасть тріщину і навіть розвалиться цей дім. Бо нема фундамента. Якщо в твоєму житті ти все-таки не будеш будувати стабільно і постійно фундамент через стабільну молитву і слово, твоє тіло, твій храм, написано «ми храм», дасть тріщину, і диявол може нас обольстити. Бо ніхто із нас не сильніший диявола. Давайте ми встанемо. Буквально коротеньке відкриття. Я так хотів їм поділитись, але мені мало часу. Дуже. Але все-таки хотів би чуть-чуть нам нагадати. Чуть-чуть нагадати це відкриття. Можливо, колись поділюся повністю цим відкриттям. Дивіться, що в Біблії написано. Ісая 55, 6 вірш. Але ми слухаємо уважно, ми не виходимо нікуди. Будь ласка, брати і сестри, давайте ми побудемо. Це святий час. Поклоніння Богу, я називаю. Поклоніння Богу. Не двигаємося по залу, не йдемо в туалети. Будь ласка. Просто давайте ми будемо слухати, бо пропустиш щось важливе. Пропустиш те, що тобі жизненно необхідне. Дивіться, що написано Ісаї 55:6. Ищите Господа, когда можно найти Его, призывайте Его, когда Он близко. Що Біблія нагадує для нас головне? Шукай Господа, поки для тебе час благоприятний. А знаєте, для інших людей, чому час не благоприятний? Вони вже остили по відношенню Господа. Вони вже настільки закостеніли в гріху, ті, які вірили раніше Богу, що вони вже сьогодні не шукають Господа. Ти їм говориш, а вони вже не чувствують Господа, вони черстві. Але поки ти чуєш це слово, можливо, ти сі гріх панить, можливо, ти сі грішив, можливо, ще щось зробив. Ну ти сьогодні чуєш мене, ти чуєш сьогодні мене. Біблія тобі рекомендує, для тебе ще час було приятний. Шукай Господа, бо для тебе ще можна знайти Його. Для тебе ще благоприятний час. І знаєте, яке обітування тут є? Обітування дуже є чудове. І так ви вийдете з весіллям і будете проживати з миром. А 13 вірш написано, вмісто терновника виросте кіперіс, вмісто крапиви возросте мирт. А там і потім написано, дерев'я будуть рукоплескати, пригати, холми будуть пригати. Ви бачили коли-небудь, щоб дерева танцювали і хлопали? Ви бачили чи ні? Ви бачили це? Що це тут написано таке? У твоєму серці пройде величезна переміна. Тобі буде здаватися, що вся природа лікує, вся природа. Бо в серці проросте мірт. Мірт від зустрічі з Богом. А що таке мірт? Мірт – це як мірро. З мірта робили благовоніння. Тобто, коли ти побудеш на зустрічі з Богом, то знутрі з тебе будуть іти благовоніння. Те, що не мають люди. Я називаю його миром Божим. У нас місяць миру починається. Ти будеш переживати Бога, коли ти будеш шукати Бога, достатньо часу. Фундамент повинен бути достатньо. Я говорю, мінімум хоча б півчаса повинна бути молитва кожен день. Тоді ти будеш напитуватися Богом, тобі потрібно відчути і настільки пережити Бога, що всередині тебе буде йти не зло, не роздраження, коли ти виходиш з кімнати, а ти просто будеш танцювати, алілуя, тобі хочеться любити всіх людей, всі люди хороші, все хороше. Всередині виросте мірт, який буде давати великі благоухання. Коли ти попахнився хорошими духами, хороші, не такі, що роздражають, а хороші. Вони дорогі ці духи, дуже дорогі. Чим лучші духи, тим дорожчі. То люди, коли ти проходиш поміж них, відчувають ці духи. Вони відчувають, що запах приємний. Так от, коли ти зустрілися з Богом, знак, що ти з ним був, зустрівся, це буде мир. Я думав, ти ж коли войдеш в кімнату твою і затворить дверь твою і помолишся цю твоєму, котрий в тайні, отець твій вищий тайною, і воздасть тобі явно. А що він воздасть?
мир, радість, впевненість, віру. Ти вийдеш з кімнати іншою людиною. За день, можливо, проблеми трошки придавлять. І зранку бігом в кімнату тобі треба скинути, возложити на нього все бремя, скинути це все бремя, побути з Богом. І ти розправиш плечі в кімнаті. І ти вийдеш, бо ти зустрівся з самим Господом Богом, який сильніше мільйони армій, танків, літаків, самої сучасної зброї, атомної зброї, любих людей, любого зла, сильніший мій Бог і ваш. І він наповнить тебе своєю силою. І ти вийдеш із кімнати переможцем. Можливо, ти заходив трохи придавленим. За день тебе придавило. А зранку ти побіг в кімнату, закрився, все відключив, помов з Господом. І вийшов, розправив плечі, і ти готовий прийняти визови дня, бо ти зустрівся з самим Господом Богом, який створив небо і землю, сильніше якого вселенної ніколи не було, нема і не буде. Це Господь Бог. Не промини цієї зустрічі, бо коли прийде трудний день, ти програєш. Фундамент стабільний, кожен день будуй на зону примерзання. Хоч ніхто не бачить, тебе ніхто не бачить, скільки ти в таємній кімнаті. Ну буде бачити висоту здання, яку ти будеш будувати для Господа. І ця висота здання буде крепка башня. Господня, ти зможеш її побудувати, но тільки разом з Господом. Я хотів би, щоб ми сьогодні помолились, щоб ти дав обіцянку Богу, що ти будеш молитись кожен день. Щоб ти покаявся в тому, що ти, можливо, не додавав Богу. Ти, можливо, пережив пораження в багатьох областях своєму житті. Бо ти забув головне. Головне – це не те, що ти можеш отримати від Бога. Головне – це той, хто дає ці благословіння. Це сам Бог. Бо сказав, іщіть Господа, коли можна знайти Його. Не іщіть благословіння Його спочатку. Ми так хотіли б здоров'я. Це супер, це прекрасно. Но Бог говорить, а я хочу. Перше, чим просити в мене здоров'я, щоб ти хотів зустрітися зі мною, щоб ти шукав мене, щоб ти любив мене, і щоб ти мені достатньо приділяв часу. Не може сказати чоловік дружині, що я тебе люблю, якщо він зовсім не приділяє часу. СМС-ки не замінять любов. Лічна присутність. Спілкування. Тільки це допоможе тобі доказувати любов, те, що ти говориш, що ти любиш. Бог чекає тебе кожен день у таємній кімнаті. Він так хоче мати з тобою переживання. Він так хоче допомогти. Він так хоче зняти страх із твого серця. Так хоче забрати проблеми. Зняти це все, ці тяжесті, щоб ти віддав йому. А він сильний понести любу тяжесть. І щоб ти йшов кожен день уже як переможець, зустрічаючи все, що трапиться на шляху твоєму. Боже мій, я сьогодні каюсь всіма, хто кається. І прошу тебе прости кожного, що забули головне. Забули. Стали діловими. Багато справ. Багато роботи. Багато бізнесу, сильно зайняті. Прости нас, Бог, прости нас. Допоможи вернути саме головне. Це достатній час спілкування з тобою кожен день, стабільно, постійно, так як ти сказав в твоєму слові. Прости нас. І сьогодні ми обіцяємо тобі, Господь, що ми будемо старатись проводити час з тобою в таємній кімнаті. Благослови кожного, хто сьогодні дає цю обіцянку, і допоможи її витримати. Допоможи відкрити наші доми також, для того, щоб являти тебе. І допоможи цілити цим домом, твоїм домом, коли ми можемо бути разом і також мати зустріч з тобою. Спасибо тобі за все. Амінь. Я сьогодні хочу зробити призив, брати і сестри, перше, чим ми звершуємо святе причастя. Можливо, на цьому місці хтось перший раз. Або ви декілька разів вже приходили, але у вас ще не було покаяння. Або було, і ви якось відступились якимись поведінкою, гріхами, проблемами своїми. І в серці своєму ви відчуваєте, вам потрібно наладити
відношення з Богом через покаяння. Хтось перший раз, хтось відступився від Бога. Я запрошую, пройдіть наперед. Я помолюсь за вас. І це буде сама прекрасна частина служіння. Бачити нових людей, які покаються. Написано, що коли хоч одна людина кається, на небі піднімається радісний крик ангелів. Написано, ангели починають радуватись, коли люди каються. Тому я б не хотів би тягнути, я б не хотів би затягувати. Але все-таки я хочу пробитись до твого серця. Бо сам Христос сказав, всі стою у двері серця і стучу. Єсть хто услышить, Бог стукає, і стукає, і стукає, і стукає, і до когось продовжує стукати, і стукати, і стукати. А ти думаєш, а як про мене подумають? А як скажуть мої сусіди? А якщо хтось розкаже, що я знайшов церкву і покаявся? Краще, щоб розказали, що ти вже не матюкаєшся, що ти вже не зміняєш своїй дружині, що ти вже любиш свою сім'ю, і що ти полюбив Господа. Оце добра новина. І каятись – це добра новина. Не стидись каятись. Я кидаю тобі визов. Якщо ти на цьому місці, а в тебе є якась гріховна життя, і ти ще, і ти знаєш це, сьогодні Бог дивиться на тебе. І Він говорить, якщо хто-небудь буде стидитись мене перед людьми, я постижусь. Якщо не постидиться, не постижусь. Це позиція Бога. Для Бога треба явно. А чому сюди виходити? Бо явно ти треба засвідчити, що ти приймаєш рішення залишити своє гріховне життя. Не середина на небо наполовину, не чуть-чуть ти ще будеш рішити. А ти дійсно приймаєш рішення, ти йдеш за Богом і спалиш ззаді всі мости. Чи є хто-небудь сміливий на цьому місці, який захотів би ще вийти і покаятись? Я помолюсь з тобою, а Бог сьогодні буде радуватись разом з тобою. І Бог обіцяє, що просить гріхи і ніколи не згадає. Ми зараз почнемо молитись зараз. Якщо, можливо, ти ще вагаєшся, ти можеш прибігти сюди під час молитви. Прибігти. Сам Бог тебе чекає. Бог тебе чекає. Бог любить тих, хто приймає рішення, що вони будуть слідувати за Господом. Давайте віддамо славу Господу. Я знаю, що є ще в залі люди, які вас боротьба всередині. Не вагайся. Апостол Павел підтверджує, що для декого з людей покаяння тільки сьогодні. Завтра вже може не бути шансу. Не знаю, чому так. Але так говорить Біблія. Нині, сьогодні, день спасіння. Написано в Біблії. Ми помолимось разом з тими, хто вийшов. Якщо ти не вийшов, біжи, біжи. Бо сьогодні твій час. Давайте закриємо очі. Боже наш. Повторяйте голос. Боже мій, я каюсь у всіх своїх гріхах. Прошу тебе, прости мене, очисти від всіх гріхів і допоможи мені слідувати за тобою і бути твоїм учнем, твоїм послідовником. Вирви з мого серця кожен гріх. Очисти мою душу кров'ю своєю. Заповни мою душу Святим Духом. І допоможи мені жити для тебе. Дякую тебе, що ти приймаєш цю молитву. Спасибо тобі за все. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Боже, я благословляю цих людей, хто вийшов і покаявся. Допоможи їм змінити своє життя. Благослови їх в ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Ми познайомимося з вами, подаримо вам подаруночки. Будь ласка, можна проходити на місця. Для того, щоб ми зрозуміли, що в нас майже кінець служіння, я прошу відкрити причастя. Ми помолимося молитвою «Отче наш» і після цього приступимо до причастя. І коли я попрошу вас, щоб ви могли дуже в благовінні прийняти причастя, бо це згадування смерті Господньої. Але після причастя ти можеш спокійненько піти в зал, а вже розмови всі, якісь справи в коридорі. А тут у нас причастя. Ми переживаємо причастя. Отче наш,
сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Також ми благословляємо всі фінанси, які будуть люди жертвувати, і благословляємо всі нужди, про які написано в записочках. Боже, ми благословляємо цей хліб, будь ласка, візьміть, брати, руки, чашу, освяти во ім'я Ісуса Христа. І ми сьогодні так дякуємо Тебе, що до цього часу ми можемо згадувати саму головну причину нашого прощення, очищення і Твоєї любові через Сина Твого, який пролив свою кров. Амінь. Поламайте хліб і будемо приймати причастя до нього. По центральному проходу приймаємо хліб, справа і зліва будуть чаші, і після цього можемо спокійненько покидати цей зал. І всі розмови і справи наші в коридорчику, там можна взяти буде кави і ще поспілкуватись. Сотвори во мне и духа.
Дякую тобі, Господь, за кров Христа. Дякую тобі за кров Христа. Спасибо тобі, Господь, наш. Спасибо тобі, наш Бог. Хай Боже благословення буде над кожним із вас. В Домі Божому, в ваших домах, в ваших сім'ях і в ваших серцях. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.